Привіт, друзі, ми з України, ми з Тилу, тобто я з Тилу записую для вас ці подкасти. Сподіваюсь, вони вам цікаві. І Пам'ятаємо, що фронт і тил це запорука вдалої війни, якщо вони працюють злагоджено. Отож, сьогоднішній подкаст присвячений знову ж таки війні і інформації. Тема це інформація, що треба пам'ятати і яке психологічне налаштування мати. Щодо інформації. Перша його половина присвячена інформації критичній інформації дуже важливій, яку треба запам'ятати, плюс записати, плюс пришити. Друга це психологічне налаштування теж дуже важлива річ для того, щоб не зламатися. Першим ділом треба мати записи про групу крові, група крові своя і близьких. Щодо дітей рекомендується взагалі пришити певні такі бірки, нашивочки з внутрішнього боку одягу, де записати прізвище, ім'я по батькові дитини, адресу, вік, номер телефону і, звичайно, що групу крові. Плюс кожній дитині перевірити, звичайно, за медичними документами. Чи правильно ви пам'ятаєте групу крові кожного членів сім'ї або оточуючих, які з вами відповідно переживають війну, і домогтися, щоб людина знала свою групу крові, плюс бажано, щоб групи крові інших довколишніх теж знали. Також дуже важливою є інформація про можливі проблеми зі здоров'ям, наприклад, алергію на медичні препарати. Це важливо тому, що не дай Боже ви потрапите під обстріл, не дай Боже, вам навіть стане погано десь у глухому тилу, і ви лікарям не зможете пояснити, що певні препарати вам можна колоти, певні ні, тому що у вас може бути алергія, і це може закінчитися дуже і дуже печально. Також важливою річчю є місця розташування сховищ і укриттів. Причому ці місця вони не тільки мають стосуватися району, де ви живете, тобто найближчих до вашої оселі. А також, якщо ви, звичайно, і це дуже добре, якщо ви це робите, працюєте зараз, причому повноцінно на своїй роботі підтримуєте економіку України, то також потрібно взяти буквально карту свого населеного пункту і подивитися, які є місця до роботи вашої, з роботи, і вивчити їх на пам'ять для того, щоб під час, не дай Боже, повітряної тривоги, бомбардувань, коли транспорт міський зупиняється, коли транспорт покидається, знати, куди бігти, де ховатися. Часто в умовах великого скупчення людей інтернет працює дуже погано, тому раджу вам, навіть якщо ви користуєтеся, скажімо, системою Android на телефоні, і у вас є Google карти, Google Maps, відмітити собі ці місця спеціальними позначками, завантажити взагалі в офлайн-карти карту міста, і тоді вам не страшні оці моменти, коли зникає просто мережа, а інтернету немає взагалі. Наприклад, сьогодні я був на ринку і там інтернету не було, тобто мені потрібно було зняти з банкомата відповідно через приват. 24 кошти. Я не зміг цього зробити, тому що інтернету не було, і я не знаю, як це пояснити, але факт: дуже багато людей, я впевнений, вони не знають досі номерів екстрених служб. 101 – пожежники, 102 – поліція, 103 – швидка медична допомога. 104 аварійна служба газової мережі, і є з десяток інших номерів екстрених служб. Друга половина подкасту це психологічне налаштування. Пам'ятайте, що війна ведеться гібридна в усі часи, в усіх народів, в усіх війнах. Була складова, тобто, гарячої війни, коли убивають люди людей. І була складова психологічної війни, тобто коли впливається на психіку супротивника. Причому часто дуже жорсткими, нещадними масовими методами, і зараз дуже поширена річ це фейки. Тобто вкидаються фейки про те, що відбулася капітуляція про те, що в нас відповідно бомблять наші міста Збройні Сили України, що є повним парадоксом і дебілізмом, тому що. Якщо російські війська, які зайшли на територію нашої держави, не можуть дати собі раду зі збройними силами України, то виявляється в нас така армія, яка витрачає ще море боєприпасів, щоб бомбити власні міста, власних матерів, дітей і так далі. Якщо брати фейкову війну, то фейки можуть бути не тільки. Такі явні явний абсурд, а також часто інформація під виглядом якоїсь навіть корисної інформації. Наприклад, пам'ятаю, в перші дні війни був фейк про те, що потрібно вимикати в якісь там годині всі електричні пристрої для того, щоб якісь там, начебто, налаштування мережі відбулося. Хоча потім офіційні повідомлення від представників різних установ, які відповідають за постачання електроенергії. Спростували цей фейк, навіть не просто спростували, цей дуже шкідливий фейк, оскільки якщо б масові відключення відбулися, причому одночасні, це б навпаки дуже пошкодило нашу енергетичну мережу. Якщо ви навіть бачите, а це фейки ширяться особливо у вайбері, в різних там групах шкільних, корпоративних, будинків, ОСББ і так далі. Просто-напросто. Введіть в Гуглі суть цього фейку навіть кілька слів без змін, і введіть слово фейк, і ви перевірите, чи є спростування такої інформації, і потім раджу вам писати в ці групи і вимагати, щоб ці фейки були видалені. Зберігайте самоконтроль, не поширюйте інформацію, яка може ослабити нашу волю до оборони, посіяти паніку або навіть. Начебто таку двояку інформацію, але якщо у вас є певні підозри щодо її справжності, перевіряйте, обов'язково перевіряйте. Кожного дня напливає дуже багато різної інформації, дуже багато фото, відеоматеріалів, часто жахливих, часто дуже суперечливих, причому діаметрально протилежних. І як в цьому всьому орієнтуватися для того, щоб не стати просто напростотою посудиною, в яку заливають дуже часто, вибачте, гівно, не зламатися психологічно під напливом цієї інформації? Потрібно пам'ятати, що війна це час, коли брешуть особливо багато, коли працює пропаганда і своя, і ворожа. Наша пропаганда, тобто, скажімо так, своя? Країна, яка обороняється, захищається, вона часто працює з певним перебільшенням, певним, навіть часто перевищенням успіхів. Це нормально, це утримує психіку оборонців. В той же час пропаганда ворожа, російська працює для того, щоб показати, що все дуже погано в сторони супротивника, і ми, розраховуючи, захопити Україну за три дні. Топчемося на тих самих місцях уже більше місяця. Для мене є певне таке логічне пояснення, якій інформації вірити, і спробую вас переконати в цьому. Отож, якщо українська пропаганда, українське інформаційне поле працює зараз за, ну не те, що зараз працює вже роки за світовими стандартами, тобто в нас немає зумбування населення. І інформація, яка з'являється щодо певних цифр, певних подій, певних навіть трактувань, вона перевірена. Тобто найбільш перевірені це повідомлення найвищих державних осіб, повідомлення державних установ. Далі вже йдуть там різні радники, різні спостерігачі, аналітики, які наближені до державних установ, які часто помиляються, але загалом то їм менше більше з певною натяжкою можна вірити пропаганда російська як зараз працює вона працює для того щоб зомбувати власну аудиторію для того щоб наганяти оцей маховик війни агресії абсурду для того щоб годувати власне оцими якимись лозунгами що всі хочуть знищити Росію, завжди хотіли, і вона така нещасна обороняється і захищається тим, що нападає на сусідні держави. В описі під відео ви знайдете перелік перевірених джерел, але ну, зверніть увагу також на позначку верифікації того чи іншого аккаунта, переважно вони мають синю галочку в нижньому куті аватарки, і таким чином. Ця мережа, чи клієнт підтверджує, що особа або установа вони верифіковані, перевірені. Всім успіхів, тримаємося і не просто тримаємося, а працюємо на перемогу, почуємося.